Райніс. Переклади Українською. Вірші і збірки Муза «Муза в боях» Читає Євгенію бразиль Кур Кур'єрта в'єта. Де це місце? Назовіть ви місце у зеленім гаю де пастух, бувало, весело співає, Нині засихає там пролита кров. Небагато крові на пісок упало, стільки, як гаряче серце його мало. Нахились додолу, Пошукай між квітів пурпурових крапель, Як багряних квітів. То пролита кров Ви б у ріднім краю луг не відшукали, Де б вінки із квітів діти заплітали, Нині засихає там пролита кров. Та не так багато, щоб шумів потік, Що немає може, ні струмків, ні рік, може, Кров одного може десяти, там лягли батьки любимі і брати, там пролита кров. Чи знайдеш ти поле у моєму краю, Де орач плугом піт рясний втирає, Нині засихає там пролита кров. Ой тієї крові небагато, ні. Батрака розстріляно в рідній стороні, і від того місця з жахом кінь тіка, Мабуть, його запах з борозни ляка то пролита кров. У моїй отчизні місце, чи знайду я, де душа печальна, тяжко не сумує. Чом її проймає тільки дрож, лиха, і невже усюди долі засиха лиш пролита кров? Ні, не тільки сохне учорашня кров, Нині і щоденно свіжа лється знов? Кажуть, що не досить вилито її? Кажуть, звірі, люті, вороги мої? Все покрито трупом на моїй землі, кряче ворон, кряче, наклика жалі, а навколо кров пролита засиха. Тільки інші звуки чути крізь виття. Голоси таємні, кличуть до життя, це ще не кінець великої борні. Голоси замучених в рідній стороні то пролита кров. 1907 рік. Переклала Валерія Гуртовенко. Ірсім ті критуси, і сотні. І тисячі. І сотні, і тисячі поглинув бій. Хто збереже їх в пам'яті свої? Сьогодні знову хтось із них помер. Нема потреби їх лічить тепер. Неправда? Ні. Їх не забули ми, народ їх пам'ята, і йшли проти зла і тьми. Вони герої всі, вони в серцях, народ, забувши їх, обернеться у прах. 1907 дев'ятсот сьомий рік Переклав Олекса Ющенко. Не підодам спарац, непрощений борг. Тисячі дітей кричать. Де рідні? Крові їх од вас ми вимагаємо? Тисячі жінок, де чоловіки. Крові їх от вас ми вимагаємо, тисячі дівчат, де наші хлопці, крові їх від вас ми вимагаємо, Тисячі батьків, синів віддайте. крові їх від вас ми вимагаємо, а найдужче матері волають. Тих Кого ми в муках породили, Ви ні за що марно повбивали, ви всю Латвію і інші землі залили їх кров'ю, ви довічні наші боржники за кров пролиту. Ми цього вам, боргу, не даруємо, як нікому ви не дарували, як останній гріш. Ви з нас стягали, так і ми з вас кров до краплі стягнем. 1907 рік переклав Іван Вираган. Верстаґатця був нека так, сумнівів більше вже нема. Так, сумнівів більше вже нема, що час настає пожаданий. З ваганнями в муках, що й не списати, свій корабель ми спустили в море. От упав він з помосту міцного, Хвилі встали піна закипіла. Зойкнули ви, як пірнув він у воду, вам здалось, що й надії потонуті з ним до островів тих щасливих дістатись. Не тужіть вирне він із пучини і спокійно попливе морем. Ви на нього зійдете і поїдете ним у радості світлій. Хто сам корабель будував і спустив його в море, сумнівів бути не може у того, дух відведіть, і в велику збирайтеся путь. Я в своїх думах і мріях на берегах тих далеких живу вже давно. 1907 рік переклав Максим Рильський. Посмертна збірка творів Муза Сіньяс, Муза в боях вперше опублікована у 1940 році. Вмішано у збірці Ян Райніс, лірика. видавництво художньої літератури, Дніпро, Київ, 1965 рік